У Слов'янській станції юних техніків відбулося змагання з виготовлення та запуску кімнатних авіамоделей. Школярі повинні були не тільки правильно технічно змайструвати літак, але подбати і про його політ. З кожним роком учасників стає все більше. Цього разу участь прийняло більше 50 дітей. Першим етапом змагань було виготовлення планера, далі – запуск. І тут літакові давали оцінку за політ. Він мав планувати, а не падати. Они сами делали, мы готовили им заготовки. Было у нас два класса занято. В одном классе они делали модели пчелку, а во втором модель стрела. Вот. И после этого проводились соревнования. Первое, вот сейчас проходят соревнования по запуску модели пчелка, а второй этап соревнований будет по запуску модели стрела. Змагання з технічного авіамоделювання проводиться з ціллю популяризації і подальшого розвитку авіамодельного спорту. Не тільки хлопчики, але й дівчата охоче беруться майструвати щось своїми руками. Я займаюся вже майже рік. Нравится. Мені дуже подобається просто збирати щось. Ну, іноді щось сам роблю, приклеюю там сам. Не завжди почутяжу. Думали мальчика вибрати, але мальчика, який вибрав, заболів, тому вибрали мене. Коли запустила, не сильно добре вийшла. Переможцем конструювання та запуску моделі «Бджілка» став Суліманов Владислав, учень 20-ї школи. А перше місце у виготовленні літака «Сокіл» посів Ігор Лімаренко, учень 11-ї школи. Вітаємо переможців і побажаємо юним майстрам тільки високих польотів. Такою позитивною новиною я закінчую сьогоднішній випуск новин. Вдалих вам вихідних, на все добре, побачимось.